В ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Вперше у Великій Британії українські капелани пройшли навчання. Серед них і Дмитро Поворотний, легендарний капелан, духовний наставник, волонтер, священник Православної церкви України. Наразі він в гостях у нашій студії. Отже, Дмитре, ми вас вітаємо. Слава Ісусу Христу! Тож, скільки українських капеланів, розкажіть, долучилося до цих навчань і чому, власне, ви вирішили взяти участь? Ну, в цей раз група була 10 капеланів, були в Британії, інша група була у нас в Німеччині перед цим. І ну, тут вже знаєте, чому я прийняв рішення там бути на навчаннях, тому що я вже військовий капелан, вже на посаді військового капелана, тобто військовослужбовець. Якщо прийнято рішення про навчання, то я як військовий маю сказати так точно і поїхати навчатися. Це так, коротко. А якщо розлого, то зараз у нас відбувається становлення структури військового капеланства в Україні. Згідно закону про капеланство, який прийнятий в кінці 2021 року, підписаний президентом, він набув чинності, вступив в силу в середині 2022 року, вже після широкомасштабного вторгнення. І вже в кінці 2022 року священники вже стали заходити на посаду саме військових капеланів, а це офіцерська посада. І от в зв'язку з цим наша структура при апараті Верховного Головнокомандувача, така структура капеланська є, стала ну, займатися саме от інституалізацією цих речей всіх, відповідно і навчання. І от уже на початку оцього року, 2023 року, в середині лютого по початок квітня місяця, 6 тижнів, 30 військових капеланів, які отримали мандат згідно закону про капеланство, стали на посаду військових капеланів у військовій частини, пройшли навчання в військовому інституті при університеті Тараса Григоровича Шевченка в Києві. Чому був присвячений курс і який, власне, досвід змогли почерпнути для себе? Ну, курс в вікну він був, це такий собі, знаєте, загальний такий курс широкий, там ми проходили і військові певні знання як офіцери, да, щоб розуміти структуру армії, там, згідно там статути і так далі, і тому подібне, да, там медичну частину, там психологію трошки і так далі. А вже і вже після випуску цього ми отримували сертифікати про закінчення інституту і відповідно підтвердили свої офіцерські звання. Зараз я прошу режисера показати. Зараз ми бачимо фото. Так, це саме з навчання у Великій Британії. Це на навчання у Великій Британії. А вже Велику Британію це вже більш такі, знаєте, тематичні, вже більш такого вузького направлення, суто по службі військового капеланства. Англійські наші колеги, англійські капелани ділилися з нами своїм досвідом великим, бо насправді нам є чому повчитися у британців, а з іншого боку їм є чому повчитися у нас. Ми в них можемо повчитися тому, що у них великі традиції, велика історія, великий досвід. З кінця 16 століття було першим призначений головний капелан Королівських збройних сил. З того пору ця ось структура у них діє в збройних силах, Королівських збройних силах Великої Британії. І, звісно, у них підходи, система, і от ми цьому навчалися. А ви говорите, їм є повчитися чого у нас? А тому що чому нам повчитися, бо насправді такого досвіду, такої широкомасштабної війни, справжньої війни, яка триває зараз на теренах України, у них немає, з кінця Другої світової війни. І зараз сучасна війна, сучасні реалії, і так, як працюють в сучасних реаліях українські капелани, це теж великий досвід, яким треба ділитися. А нам, взявши, почерпнувши у них отой досвід систематичності і так далі, вже розбудовувати свою структуру і свою роботу. Ми знаємо, що в Україні немає офіційного навчального закладу, де готують військових капеланів нині. А от як з цим у Великій Британії і як там взагалі, наскільки розвинута от освітня програма для капеланів? Ну, уже освіта капеланів у них так само, як і у нас. Це вже робота тоді, коли людина приходить на посаду капелана в Збройні Сили. Спочатку це має бути священнослужитель.
священник, священнослужитель, якого рекомендує для, скажімо так, для служіння в збройних формуваннях, рекомендує релігійна структура. Тобто в моєму випадку це Православна Церква України, Дніпропетровська єпархія. Вона рекомендувала мене для служіння в Збройних силах. І оцю рекомендацію надається уже державним структурам, і уже Міністерство культури і дає нам такий, так скажемо, мандат, тобто офіційний такий патент, можна сказати, на здійснення духовної опіки в збройних формуваннях. І вже з цим документом я чи мобілізуюся, чи, ну, тобто вже йду в воєнкомат і мобілізуюся, підписую контракт як військовий офіцер, капелан. І все ж, повертаючись до запитання, де готують, чи в перспективі, можливо, вам відома така інформація, будуть готувати капеланів в Україні? Це постійні будуть курси, вишколи, це так само і обмін з нашими партнерами з НАТО, наприклад, в інституціях НАТО є напрацьовки певні, будемо там проходити навчання. В Україні це, скоріше, будуть при цьому військовому інституті, при університеті Тараса Григоровича Шевченка буде певний курс капеланів. Але, повторюю, це не буде якісь такі люди, яких будуть брати там зі школи чи там з вулиці, які хочуть бути капеланами. Це перш за все священники, священнослужителі, тобто в яких є досвід не менше 7 років священнического свого служіння, які мають досвід духовництва. І тільки такі люди якби рекомендуються для проходження служби в капеланами Збройних силах. Тут і церква буде, готує певні такі, у нас і при семінаріях є певні такі семінари проходять для студентів в семінаріях про реалії, да, що є таке служіння церкви, як капеланське служіння. І це не тільки в Збройних силах, але й в інших структурах. Дмитра, от, власне, чи достатньо охочих священників служити капеланами в Україні? І чи в кожному військовому підрозділі нині є капелан? Яка ситуація? На даний момент є потреба, і велика потреба є, тому що, ну, так як закон вже запрацював, і це треба, і, звичайно, структура має працювати і заповнювати ці всі посади. На даний момент формується і запит до релігійних організацій. Релігійні організації, відповідно, відповідають на цей запит. І, ну, я думаю, що, знаєте, це все ж таки специфічне служіння, як і всякий фах у людини. Тут треба було, щоб і талант певний, розуміння цього всього, бо не кожен капелан, не кожен священник може бути і повинен бути капеланом, тому що це специфічне служіння. І для цього треба готувати відповідно і кандидатів для цього, це і студенти там можуть бути, семінарії, але у них має бути досвід. Це і, наприклад, ті ж самі військовослужбовці, які релігійні люди, віруючі люди, які після певного вже духовної освіти можуть стати капеланами. І над цим зараз працюємо. Це зараз дуже... Ми стоїмо, можна сказати, на початку цього великого шляху. Коли до цього, да, оці 9 років війни, капелани були там на добровільних засадах, на ротаційних засадах, потім на посадах цивільних. І держава побачила в цьому необхідність велику. І зараз, я так як вийшов цей закон, як результат цього бачення, що потреби в духовній опіки військових. І от зараз уже цей закон впроваджується, і це великий шлях, який нам треба йти. У англічан він триває вже третє століття. А от якщо говорити про основну місію капеланів під час війни, яка вона? І особисто ви в чому вбачаєте свою основну місію у контексті підтримки наших воїнів, захисників, підтримки цивільного населення? Ну, правильно так і сказали, що це підтримка. Підтримка, тому що людина – це така... Це таке створіння, таке Боже творіння, у якої є багато потреб. Да? Потреб не тільки фізичних, потреб не тільки матеріальних, а скоріше навіть і навпаки, що людина – це якраз те створіння, яка має найголовніше – це духовні потреби. І саме духовними потребами ми відрізняємося від інших творінь Божих, там тварин і так далі. Да? І ці духовні потреби, вони на війні, вони
вони найбільше, можливо, і затребувані, тому що насправді війна – це пекло. Ми бачимо, що зараз відбувається, особливо під час широкомасштабного цього вторгнення. Ми бачимо руйнації, ми бачимо смерті, ми бачимо вбивства, ми бачимо звірства. І, звичайно, щоб людина залишилася людиною, треба, щоб щось її утримувало. І саме духовна царина – це є те, що нас якби виносить за скобочки, за оці дужки матеріального світу. І от якраз таким чином ми можемо, і роль капелана – це довести про те, що війна, отой морок війни – це не все життя, це не весь світ. Да, це треба пройти цей шлях, і ми допомагаємо пройти цей страшний, тернистий, сутінковий шлях цієї війни, це пекло. Да? І ми маємо бути поруч. І гасло капелана – це бути поруч, просто бути поруч. Підтримувати духовно, підтримувати морально, підтримувати матеріально якісь, може, речі, там, допомагати реалізувати солдату, там, воїну, родинам військових, родинам загиблих. Оце ось вся царина діяльності капелана. Взагалі-то чотири напрямки прописані в цьому законі. Це духовна опіка, це консультування, командування частини по релігійним питанням, да? Це просвітницька робота в колективі, да? Тобто це налаштування на духовні речі, на здоровий спосіб життя і так далі. Да? І четверта царина – це, скажімо так, волонтерська діяльність, матеріальна допомога, допомога в реабілітації і так далі, тому подібне. Тобто комунікація з благочинними організаціями якимись, волонтерськими організаціями, з державними структурами, можливо, капелан також цим має займатися. І от в цих царинах ми працюємо, якби, і намагаємося, якби, реалізовувати ці всі напрямки руху і напрямки діяльності своєї. І, власне, ну, це так і є. Ці 9 років довели оцю ефективність капеланів в цьому. Ось цю місію як військовий капелан ви ж виконуєте ще з 2014 року. Тоді це було, скажімо так, неофіційно, на добровольчих засадах. І вже зараз ви маєте такий офіційний статус військовий капелан. Чи можна сказати, що щось змінилося з тих пір, з початку війни і з початком повномасштабної війни? Чи більше стало повноважень, чи все ж викликів і відповідальності? Ну, звичайно, коли ти вже офіційна посадова особа, ти вже офіцер, у тебе, звичайно, навіть і відчуття відповідальності більше. Але все ж таки, ну, ту роботу, яку ми робили на добровольних засадах і робимо і зараз, вона не впливає. Тобто ми працюємо на користь людям, на славу Божу. І це найбільша відповідальність, яка може бути перед Богом і перед людьми. І тут просто це вже, знаєте, цей закон, він більше, скажімо так, нормалізував стосунки, можна сказати, в такому правничому, юридичному сенсі з капеланами. Бо оці 9 років, за ці 9 років багато капеланів отримали поранення. Дехто загинув навіть, хтось був в полоні. Зараз, от під час року цієї війни, здається, там 5 капеланів було вбито. І не було захисту. От, знаєте, такого, соціального захисту, як мають це військовослужбовці. Зараз це і цей закон врегулював оці речі. Хоча ми не для цього йшли, будучи капеланами. Але держава, як структура, і вона має це все нормалізувати. І держава зробила свою роботу. І вона, якби, ще цим законом, якби, ну, прояснила, якби, наш статус в структурах Збройних сил і в суспільстві. Да. І, відповідно, і командування вже є зрозуміліше, є простіше, да, формувати вже стосунки всередині, там, з нами, всередині колективу і так далі. Але як ми працювали, так ми і працюємо. І з Божою допомогою нас виходить. Отже, Дмитре, не можу не запитати, от коли обирали професію, так стояли перед вибором професії, мріяли стати військовим чи священником? Я вже це казав, якось така думка мені прийшла, я так це побачив, да, для себе сформулював, що я взагалі я ніколи навіть і думки не допускав, що, там, що я буду священником. Там. Не мріяв, я ж кажу, навіть думки не допускав, я над цим не роздумував ніколи. Да. Ну,
скажімо так, а ким мріяв першу бути частину свого життя? Хотілося б дізнатися. Та ну, як і любий хлопчик, ким я тільки не мріяв бути. Знаєте, і космонавтами там, і моряками там, і на заводі працювати, власне, що і працював, да? І все таке інше, да? Ким тільки не хотів бути. Да? От. І відповів, але священником я ніколи навіть про це і не думав. А ким однозначно не хотів я бути, це я не хотів бути військовим. Після служби дав вже там срочну службу, коли служив, строкову службу, якось, ну, я зрозумів, якби усвідомив, що це не моє. Да? Да, там є свої якісь нюансики, якісь свої там романтика певна там, і так далі, але це не моє. І от бачите, після 50 років, да, Господь Бог має таке почуття гумору дуже таке своєрідне. Да? Я і військовий, я і священник. Так що так от сталося. Це покликання просто, знаєте, тут вже можна мріяти про багато що і намагатися це реалізувати. А якщо це не твоє покликання, то, ну... Напевно, як в одній, так і в іншій професії без покликання тут якось ніяк. Звичайно, так воно є. Ви говорите, що військовий капелан – це зараз офіцер за законом, а от чи передбачено, згідно чинного українського законодавства, капелана мати зброю і особисто ваше ставлення до цього? Так, ми офіцери, не комбатанти. В законі це прописано. Тобто ми, це як, наприклад, знаєте, там от, ну, як ти ж, як ті ж медики, хоча вони мають право зброю отримувати, але ми навіть і зброю не маємо права отримувати. Капелана інша зброя, і це якби такі стандарти, світові стандарти капеланського служіння. Капелан не використовує зброю. У нього немає такого права отримувати зброю і цією зброєю користуватися. У нього інша зброя, і згідно цих всіх гуманітарного права, Женевських конвенцій, от наш статус прописаний саме в тих документах, і він просто був так би спроєцирований в цей закон України. І якби я для себе якби давним-давно вирішив це питання, я священник, я не можу збирати зброю до рук. Це нічого не перекреслює якихось таких моєї точки зору там на ці всі речі, хоча я офіцер. Да. Але от офіцер, священник офіцер, який не бере зброю до рук. Як воно буде в якихось екстремальних умовах, я не можу говорити, гарантувати і так далі. Але однозначно я не хочу використовувати зброю. Нині в українського суспільства великий запит, погодьтеся, на психологічну допомогу, психологічну підтримку. І ми розуміємо, що священник – це ж не психолог, це не психотерапевт. Так. Все ж яку роль виконує церква у цьому напрямі? Церква свою роль, ту яку роль, яку вона виконує вже 2000 років. І бачите, багатьох структур вже немає за ці 2000 років, багатьох немає там якихось, не знаю, там фахів, якихось фахівців, там якихось саренах, да? Професії такі вже немає, а церква вона існує. І це якраз показує про її актуальність і необхідність в історії людства впродовж цих 2000 років. І вона не знецінюється в наш час війни. Люди шукають перш за все небесного, неземного. І от якраз під час війни людина часто піднімає свої очі від землі. Ну, я кажу не в фізичному сенсі цього слова, да? Задає собі питання, екзистенційні питання. І часто вона не знаходить відповідей в тих своїх питаннях. Відповіді тут на землі, у філософів, у науковців, у людей не знаходить. Да? Але знаходить вона ці відповіді у Бога, да? Знаходить свої відповіді у своїх в релігійних практиках. Да? От, власне, я як християнин. Да? Я і для себе в певний час знайшов ті відповіді, які я не зміг знайти ні у філософів, ні науковців, ні у кого. І саме це важливо. Але з іншого боку, ні церква, ні взагалі ні я особисто, я не заперечую важливості саме цих фахівців, психологів, психотерапевтів, да? Тому що це ми не конкуренти в цих речах. Ми говоримо, ми більше, скажімо так, партнери в цьому. І за необхідності ви можете звичайно, підсказати і направити, звичайно, і звернутися завжди, до фахового спеціаліста. Завжди, я всі ці 9 років, я завжди працюю таким чином, що там, де я не фахівець, я туди не лізу не в свою компетенцію, а навпаки раджу звертатися до фахівців, чи психотерапевтів, чи психіатрів навіть, якщо там вже треба така допомога. І звертаю на це увагу саме фахівців. У нас в Збройних силах є така посада, як психолог, і вони теж
виконують важливу функцію. А для суспільства, ну бачите, нам треба ще саме суспільство, щоб доросло до цього, до практики, як це, наприклад, в цивілізованих країнах, да, практики спілкування з психологом. Бо десь ми там, може, і розуміємо, що треба це робити, да, але кроку ніякого не робимо на це. Як ото, знаєте, в анекдоті, що купити треба хоч квиточок для цього. Тому треба нам, усвідомлюючи, що зараз ми переживаємо важкі часи, І не соромитися, не боятися, звертатися до своєї слабкості. Це не слабкість, це людська природа. І в цій людській природі ми маємо звертатися до людей, які можуть нас підтримати. Це і психологи з одного боку, да? Це і церква, священники з іншого боку. Але треба шукати своїх, і психолога свого знайти, і відповідно знайти свого священника, який би допоміг, підтримав і надав ту підтримку, яку людина конкретно потребує. Не боятися, не замикатися в собі. Людина – це така істота, для якої треба, щоб була поруч ще людина. Ще людина, а може не одна. І в самотності ми гинемо, а разом ми один одному допомагаючи, підтримуючи, ми можемо вийти з тих проблем, в яких ми зараз знаходимося. Отже, Дмитре, прийнято вважати, що церква – це окрема суспільна інституція, яка існує поза політикою. Однак події, що відбуваються щодня, доводять інше. Я про Українську православну церкву Московського патріархату, яка якраз, напевно, найбільше всіх і кричить, що вона поза політикою. От як нам їх сприймати? Вони нам вороги чи хто? Ну, знаєте, у нас же ще є очі, які бачать, і є розум, який думає. Його треба дивитися і робити висновки. Бо говорити можна про себе багато що. Я можу сказати, що я там генерал, я можу сказати, що я там чарівник і так далі. Але ж ви бачите, перед вами сидить людина і сидить священник. А все інше ви відсікаєте. Тут теж треба по справах бачити. І по справах не окремо якоїсь людини, яка може, будучи частиною структури, може вибиватися своєю поведінкою, своїми вчинками з цієї структури. Але треба дивитися на структуру. І що стосується структури Української православної церкви Московського патріархату, а я би назвав би її точніше, це Російська православна церква в Україні. І якби такі таблички, напевно, з'явилися на церквах, то люди бачите, б розуміли, куди ходити. Вони не хочуть цього робити з іншого боку, а люди не хочуть цього бачити і робити висновки. І от нам треба просто робити висновки. Держава не примусить, ми живемо і намагаємося жити в цивілізованому відкритому суспільстві. І цивілізоване відкрите суспільство, на відміну від того суспільства, з якого ми вийшли, радянського, да? І, як ви казали, держава поза політикою. Да, це да, відділена від держави, це суто така 70 років. У нас церкву тримали в огорожі церкви, та ще й проповіді треба було носити секретарю райкома на погодження, да, щоб він дивився, про що священник говорить. То зараз в сучасному суспільстві люди самі мають приймати свої рішення. І якщо ми перестанемо просто ходити в ці церкви, в ці будівлі, які займають ці церкви, то цієї структури не буде. Да. А якщо ми будемо туди ходити, то відповідно ми будемо чути, що нам говорять. Да? Відповідно, десь там щось нам буде падати на вуха і на розум. А я по собі скажу, що я став священником Української церкви саме тому, що я перестав бути прихожанином Російської церкви в Україні. Коли я там почув ці проповіді, коли побачив ті почаївські листки. І це в Дніпрі все відбувалося. І не в одній тільки, не в одному тільки храмі. Да? Я ходив у Миколаївський храм, в кайдаках в нових. І от коли я там це все почув, то я задав собі питання, а чи є тут щось спільне з церквою? Пропаганда руського міра, про триєдиний народ, про хорошого Путіна. Да? От. І ми бачимо, що саме ця проповідь руського міра і привела війну в наш дім. Але, на жаль, люди ходять далі туди. Тобто вони ходять не до Бога, а ходять туди, в цю структуру, тому що вони звикли, тому що вони їм промили мізки тим, що це віра батьків, а це підміна понять. Віра – це в Бога, а не віра в патріарха Кирила чи в священника, який служить всій церкві. Да? От і все. А з іншого боку, держава має змусити виконувати закон, ті закони, які прийняті, да? Закон про перейменування, про зазначення і так далі, і тому подібне. Тому така комплексна проблема, в якій свою роль має відіграти і суспільство, як такове, кожен з нас, в вирішенні цієї проблеми, да? Взяти на себе відповідальність і перестати ходити в храми Московського патріархату в Україні. А це в Дніпрі у нас, це центральні храми. Це всі центральні храми, це храми Української православної церкви Московського патріархату. І от буквально декілька місяців тому була
комісія, була ну, якби, експертиза, да, які робили релігієзнавці, науковці, зробили експертизу статуту, нового статуту, як кажуть, вони прийняли новий статут і відділилися від Московського патріархату. То, зробивши аналіз цього статуту, прийняли висновок, що ніякого відділення не було, як була Українська православна церква Московського патріархату частиною Російської православної церкви, так вона і лишилася. А те, що там не поминають Кирила, поминають Кирила, то це все, знаєте, це лицедійство і лицемір'я. От і все. Складні питання. Одне з моїх найулюбленіших питань. Перше, що ви зробите, коли настане перемога? Я повернуся додому. Тому що де б я зараз не знаходився, навіть коли я вдома ночую в кругу родини, я все одно не вдома. І от уже 9 років я не вдома. І я мрію повернутися додому, тому що я не хочу цієї війни. Я не хочу воювати. Я людина не війни, я людина миру. Але коли стоять виклики, я не кажу пафосні слова перед державою, коли стоять виклики переді мною, коли я не хочу, щоб війна прийшла сюди, в мій дім, то я 9 років тому прийняв рішення все ж таки піти на війну, щоб війна не прийшла сюди. Але, на жаль, бачите, ворог сильний, ворог підступний і діє через різні речі, да, в тому числі через церковні структури тут в Україні. На жаль, ми зараз бачимо руйнації, війну тут в Дніпрі. Скільки прильотів, скільки всього іншого. І нам треба це пережити і потім повернутися додому, повернутися в мир, повернутися не тільки ногами, а повернутися душею, головою. І тут велика робота і, як ви говорили, психологів, велика робота і священників, і церкви. Будемо сподіватися, що всі наші мрії справдяться якнайшвидше. Дмитро Поворотний, священник Православної церкви України, військовий капелан, офіцер Збройних сил України, сьогодні був в гостях у студії. Долучайтеся до постійних телеглядачів телеканалу «Відкритий», залишайте коментарі під відео і обов'язково підписуйтесь.